приміщенні Розкішнянської сільської ради відбулося засідання Ради регіонального розвитку щодо обговорення перспективного плану розвитку села Розкішна, яке провів голова Ставищенської райдержадміністрації Володимир Репета. Участь в засіданні взяли голова Ставищенської районної ради Віктор Малаш, перший заступник голови Ставищенської райдержадміністрації Сергій Кошель, керівник апарату Ставищенської райдержадміністрації Тетяна Шаліївська. На засідання були запрошені виконуючі обов'язки головного лікаря комунального некомерційного підприємства Ставищенський районний центр первинної медико-санітарної допомоги Ставищенської районної ради Київської області Наталія Дарменко, головний лікар району Юрій Воропай, директор Розкішнянського навчально-виховного комплексу «Загальноосвітня школа 1-3 ступенів медичний ліцей» Ставищенської районної ради Віктор Тропотяга, депутат обласної ради Леонід Джужик, депутати Розкішнянської сільської ради, керівники структурних підрозділів Ставищенської районної державної адміністрації, представники засобів масової інформації та жителі села. З головним питанням порядку денного зібрання, а саме щодо формування перспективного плану розвитку Ставищенського району на 2019-2021 роки, ознайомив голова Ради регіонального розвитку Ставищенського району Володимир Репета. А з підсумками розвитку села Розкішна за 2015-2018 роки сільський голова Василь Порхон. Також Василь Іванович запропонував на розгляд присутніх перспективний план розвитку села Розкішна на 2019-2021 роки. Йшлося в ході роботи і про стан реалізації державної політики у сфері загальної середньої освіти в селі Розкішна, про що доповів директор Розкішнянського навчально-виховного комплексу Віктор Тропотяга. Про стан та перспективи галузі охорони здоров'я в Ставищенському районі та селі Розкішна вела мову виконуюча обов'язки головного лікаря комунального некомерційного підприємства Ставищенський районний центр первинної медико-санітарної допомоги Ставищенської районної ради Київської області Наталія Дарменко та головний лікар комунального закладу «Центральна районна лікарня» Юрій Воропай. По завершенні обговорення порядку денного були прийняті і відповідні рішення. Зокрема, інформацію голови Ради регіонального розвитку Володимира Репети взяти до відома та враховувати в подальшій роботі. Рекомендувати Розкішнянському сільському голові Василю Порхону спільно з депутатом обласної ради Леонідом Джужиком та депутатами районної ради вирішити питання фінансування запланованих об'ємів розвитку села. Також провести роботу з виготовлення правовстановлюючого документу на земельну ділянку під стихійне сміттєзвалище і з виготовлення проектно-кошторисної документації на рекультивацію стихійного сміттєзвалища.